7 жовтня у Жовкві на Львівщині відбулися завершальні урочистості ювілейного року, проголошеного з нагоди 400-ліття освячення храму Пресвятої Діви Марії Цариці Неба, святого Лаврентія Диякона і святого Станіслава Єпископа. Урочисто святомесу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополита Львівський, у співслужінні з єпископами Сокарсько-Жовківської єпархії УГКЦ владикою Михайлом Колтуном та владикою-помічником Петром Лозою, а також численним духовенством обох обрядів. У своїй проповіді митрополит нагадав, що цей храм у Жовкві зазнав також і драматичних часів, пережив спроби знищення, але вистояв і залишається домом Божим і місцем його прослави та живої присутності у пресвятих дарах. Перед святою месою відбулося освячення пам'ятника святому Йоаннові Павлу II. Пам'ятник встановили перед мурами колегіати святого Лаврентія за гроші приватних жертводавців із Польщі. У цій визначній для Жовкви події взяли участь представники міської та обласної влади, Генерального консульства Республіки Польща у Львові, а також представники Міністерства культури Польщі та Інституту Полоніка, які зробили вагомий внесок у реставрацію храму та для відновлення його оригінального вигляду. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Читання першої книги Хронік. Давид згромадив усіх ізраїльтян в Єрусалимі, все палення і мирні жертви перед Богом. Його проте не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Все чесні отці, дорогі богопосвячені особи, шановні представники влади з Польщі та України, возлюблені у Христі брати і сестри. Коли в Єрусалимі відбувалася урочистість посвячення святині, і будовничий цар Соломон так молився: «Чи ж Богові, бо справді жити на землі? Господь з вами, освяти ці дари росою Твого Духа, як на небі, так і на землі». Дорогі сестри, духовенство, наші колеги і друзі, брати поляки, представники української та польської влад, дорога парафіяльна спільнота, гості, мешканці нашої Жовківської громади. Сьогодні і справді історична мить. Мушу радощі ж даємо складами квіти.